Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про події на Сході, про контрнаступ говоримо з офіцером батальйону імені Кульчицького, а також учасником, власне, цього наступу Віталієм Марківим. Пане Віталію, доброго дня. Добрий день. Насамперед хотіли би дізнатись, де ви зараз перебуваєте, якщо не секрет, та які завдання перед вами приблизно в цей момент стоять? Ну, я єдине, що можу сказати, що я зараз перебуваю на східному фронті. Декілька днів тому ви опублікували фотографію з Святогірська, це є Донеччина. Так, чи місто вже вдалося остаточно звільнити від окупанта? Єдине, що можу прокоментувати, що ще триває операція, військові підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії та ТРО увійшли у місто, тривають оборонні позиції, тобто облаштовуються оборонні позиції. Пріоритеті для Національної гвардії – це безпека цивільного населення, тривають пошукові дії виявлення ворожих груп, які ще не встигли відійти, ДРГ та колаборантів. І плюс підрозділи, вище сказані, які я назвав, зараз допомагають налагодити гуманітарний коридор, щоб доставити всю гуманітарну допомогу місцевому населенню. Ви тільки що згадали про колаборантів та ДРГ, чи багато вдалося їх виловити? Поки що я не можу коментувати цю інформацію, тому що тривають, операція ще триває, але обов'язково ми знайдемо кожного. Гаразд, наскільки швидка і стрімка була ця спецоперація по звільненню Святогірська, яка ще продовжується, хочу наголосити на це. Єдине, що можна сказати, що просування річки було блискавично, з декілька, так сказати, точок. Противник не очікував, що ми наважимось форсувати її. І ми його застали зненацька, що він, так сказати, відстрілювався на ходу, куди попада, і тікав, змінював свої позиції на другу, третю лінію оборони. Ви зараз маєте змогу спілкуватись з місцевими жителями Святогірська. Чи вони чекали звільнення, так, як вони реагують зараз? Звичайно, що місцеві жителі не очікували, що все-таки, ну, тобто, надія була дуже малою, що все-таки Україна повернеться. Вони ж, тому що розуміли, що сам, ну, та як мостів не було, щоб туди потрапити, було дуже важко. Але як тільки ми сказали, що українська армія вже близько, то люди плакали, обнімали, раділи. Чи могли би прокоментувати таку річ, як Святогірська лавра, так? Це одна з святинь, яка належить Московському патріархату. Попри це її неодноразово обстрілювали та демілітаризовували ворог. Як там монахи ставляться до звільнення? Єдине, що можна сказати, що вони неохоче йдуть на контакт з українськими військовими. Скоріше за все, у них є більш, ну, якісь власні мотиви. Потрібно зазначити, що українські військові в жодному разі не перебували та не будували ніяких своїх позицій навколо лаври. Ну, просто, щоб забезпечити безпеку мирних громадян, які знаходились там. Бо було дуже багато літніх людей і дуже багато дітей та жінок. Тому ми... Якщо взяти до уваги, так сказати, саме розташування лаври, воно стратегічно вигине, тому що воно на вершині, якраз на горі, де звідки можна би було видно, ну, звідки де було видно абсолютно весь Святогірськ. Але в зв'язку з тим, що там було дуже багато мирного населення, українські військові навмисно не ставили своїх спостережних пунктів, своїх позицій в такому плані. Лавра частково зруйнована, руйнування аж таки дуже великі їх немає, але все-таки там жодного вікна немає вцілілого. Було декілька потраплянь по лаврі, було навіть по одному з куполів передніх було потраплено. Були навіть 152 калібру, тому частково лавра зруйнована. Що стосується, так сказати, тих, хто
завідує цією лаврою, ну, це очевидно, їхній наратив, але це вже релігія, це вже політика, і ми військові стараємося туди не входити. У нас є чим займатися, і якщо ще ми будемо перейматися такими питаннями, як релігійними, це ще більше буде клопоту. На це є відповідні люди, служби, які повинні зайнятися і повинні закрити раз і назавжди це питання. Пане Віталію, куди приходять росіяни, там терор. Ми це неодноразово бачили. Останні такі докази – це катівня в Балаклії чи в Святогірську. Були такі, так, випадки терору? Безумовно, випадки терору були, бо я особисто знаходив записки, де колаборант, де, так сказати, окупантам та ворогу приносили записки, хто де живе, з адресами, з номерами, телефонами, і так було підкреслено, хто ця людина. Тобто приносили всі лояльні, так сказати, всі лояльні до України людей, які знаходилися в Святогірську, їх передавали окупантам разом з адресами і малювали навіть карти. Це, скоріш за все, місцеве населення, оце, яке добровільно пішло на співпрацю з ворогом. І чомусь вони думали, що все-таки Святогірськ це назавжди буде під окупацією. Вони прорахувалися, українська армія прийшла, українська армія добереться до всіх наших територій і обов'язково їх звільнить. В цьому не повинні сумніватися жоден українець і повинен пам'ятати... Всі колаборанти, всі окупанти повинні пам'ятати, що українська армія прийде по кожному, хто стріляв в мирне населення, хто стріляв в військових. Також зараз ходять легенди, як росіяни просто втікали несамовито, коли бачили українських військових. Така сама ситуація була в Святогірську? Була схожа ситуація, тому що зі слів місцевих російські військові та так звані ЛДНР, вони як зайшли в Святогірськ, вони буквально через декілька днів переоділися в цивільну форму, ходили в цивільній формі. Зброю вони ховали там під рушниками, під різними такими лахміттям, бо знали, що українські військові по цивільних не стріляють. Тобто вони навіть настільки боягузи, що вони навіть не готові вступити в прямий бій з нами. І це вже доказує, з ким ми воюємо. Це по-перше. Що стосується, наприклад, там їхньої цивільної техніки, то якщо раніше ми можемо замітити, що ворог якимось чином старався маркувати свої там транспортні засоби різними там своїми там карлючками, то в нашому випадку, то що я особисто бачив, що ворог пересувався на цивільних автомобілях без жодного розпізнавального знаку. Тобто не було так ні це, ні ве, нічого того всього такого. Не було, і це доказує, що ворог нас боїться, ворог знає, що ми дістанемо. Дуже суттєво показала ефективність високоточної далекобійної артилерії. Єдине, що можу сказати, що чим більше її буде, тим більше, тим скоріше ми зможемо забезпечити безпеку всіх наших громадян і звільнити ці території. Чи вдалося багато захопити військової техніки ворога? Якщо так, то якої саме? Що стосується по техніці, не можу коментувати, тим більше, що там сама специфіка самого міста, яке знаходиться там, якщо техніка туди заїжджала, вона звідти би не виїжджала, бо тому що сама географічне розташування самого міста. Було дуже багато закуплено різних боєприпасів. Це так, це було, вони не встигали це все забрати, і, скоріш за все, просто до чого можу сказати, що вони просто-напросто не очікували, що ми підемо форсувати річку і що ми зайдемо в місто. Але попереду ще нас чекає багато роботи, ми повинні зміцнити на всі наші бойові позиції, оборонні позиції і повинні бути готовими, що можливо ворог і захоче повернутися, бо він зараз отримав дуже сильно по зубам, ефект доміно триває, але рано чи пізно ворог перегрупується і він все-таки буде намагатися робити якісь контрнаступальні дії. Що стосується нашого військового керівництва, вони все в курсі, знають, як це все було. Нам було приємно, ми були приємно вражені, бо тому що ми зрозуміли, що можливо, як по перехватам самі окупанти кричали, що Херсон, скоріш за все, це був, так сказати, відволікаючий маневр, а основна ціль була
Харківська та Донецька область. Але ми бачимо, що наші успіхи є на всіх напрямках. І це, безумовно, доказує професійних наших військових та високу мотивацію наших військових. Це, власне, ось ці так речі, через які вдався нам цей контрнаступ, так? На мою думку, так. Тому що, можу єдине сказати, що, на мою думку, є довіра до військового керівництва, і ми бачимо, що ми не відходимо, що ми, наоборот, наступаємо, що ми готові наступати. Коли потрібно, треба зберегти особовий склад, тому що це для нас найцінніше, ми не орки. Ми не живемо по принципу, що мать наражає, та як в них там. Для нас кожен військовий, кожне життя військового – це велика цінність, ми повинні їх берегти і прораховувати всі варіанти. Є момент, коли треба відійти, є момент, коли потрібно вдарити. Знаєте, є така метафора, щоб перескочити великий рів, спочатку потрібно набрати розгін. На мою думку, ми якраз відійшли для того, щоб розігнатися і зробити цей стрибок. Загалом, що ви думаєте про бойову міць російської армії, яку до цієї війни всі казали, так, це друга армія світу, а тепер видно, що ця армія добряче дістає по зубах, як ви і сказали? Єдине, що можу прокоментувати, ворога не потрібно в жодному разі недооцінювати. Ворога є ще дуже багато ресурсів, є ще дуже багато снарядів, але дуже мало, як показує практика, мотиваційного війська. Це практика, коли суспільство живе під кирзовим чоботом. В нашому випадку нас ще чекають, на жаль, попереду можливі такі виснажливі бойові дії. Треба бути до цього бути готовим і розуміти, що ми ще ворога не перемогли. Ще зарано святкувати перемогу. Нам потрібно звільнити абсолютно всі наші території. І, на мою думку, все покращиться, як тільки запрацює в повному ресурсі ленд-ліз. Чим більше у нас буде зброї, ми не просимо західних наших там партнерів, щоб за нас воювали. У нас є достатня мотивація. Ми не забуваємо, що ми козацького роду. І що будь-який окупант, який на нашу землю приходив, він, так сказати, прийде з мечом на нашу землю і м'яча, і полеж. Буквально днями з'явилось відео, де Пригожин, так, це кухар Путіна, як його називають, вербує зеків. Також такі нелюди, як Кадиров, наприклад, дозволяє собі зараз піднімати таку тему, як мобілізація. На ваш погляд, буде мобілізація в російській армії? Ну, вони ж хотіли годувати свою публіку, свою пропаганду, що вони не переможна армія, що їх всіх бояться, що, знаєте, що ось руський мір прийде і всіх зруйнує, що НАТО в пепел, як там вони говорили. По факту показало, що це не зовсім так. Ворог розуміє тільки в силу. Чи можлива мобілізація? Вона можлива. Я не знаю, що на тій стороні в голові в тих людях крутиться. Єдине, що ми можемо бути впевненими, що для них людський ресурс не має ніякого значення. Вони їх не цінують, їм байдуже, і вони готові кидати їх в м'ясорубку. Це очевидно. Треба бути до цього готовим. В нас є якість, в них є кількість. Як показує практика, якість завжди переважає кількість. А якщо вони вже починають набирати це все, що ви сказали, ну, це вказує, що в них єдине, що я можу, ну, так сказати, проаналізувати, що в них не зовсім все окей з їхньою контрактною армією. Вони готуються, щоб кидати ці війська на м'ясорубку, так сказати, пушечне м'ясо. Ну, хай заходять, хай пробують. На українській землі ґрунту дуже багато. Звичайно. Пане Віталій, ви в армії з 2014 року, правильно? Так точно. Наскільки ця армія змужніла, зміцніла і стала іншою? Та досить багато. Ми піднялися дуже високо, якщо взяти до уваги все, починаючи з 2014 року, коли починався мій бойовий шлях, ще з квітня,
І то, що я зараз бачу, зараз військові опанували не тільки радянські зразки зброї, а й натівські зразки зброї. Коли це в 15-16 році, це ще було ще на рівні балачок, міфів та казочок, що ми би там воювали з натівською зброєю. Тепер ми її опанували і навіть доказали тим виробникам, тим людям, хто її надає, що ми можемо ще краще нею користуватися, що ми перевершили всі очікування, що ми дійсно талановиті воїни, хоробрі воїни, мужні воїни, які готові дійсно боротися за нашу незалежність, проливати, на жаль, кров та кров'ю і потом боронити нашу землю. Ми показуємо, що насправді і яка ціна свободи на весь світ, не тільки для нас. Україна зараз об'єдналася, Україна замість денацифікації отримала українізацію, тотальну українізацію. Ворог показав своє, так сказати, обличчя і що насправді означає «руський мір» на весь світ. Якщо раніше вони могли там, шукали якісь там, прикривалися, що це не вони, це не ми, це там шахтери, це там ще щось і так далі. Зараз ми побачили, що «руський світ» – це тільки руйнування, це тільки жаль, це тільки вбивство, катування мирних населення. Це армія мародерів, це армія терористів, які тільки вміють бити по цивільній інфраструктурі. Я слідкував те, що відбувалося в Харкові, те, що недавно ракетний удар був саме по Кривому Розі. Тому, ну, хай вони продовжують. Рано чи пізно всі їх, так сказати, все достане. У мене є дві ремарки щодо цієї вашої тези. От, власне, обстріли інфраструктури, так ми бачимо, що коїться в Кривому Розі. Це вже така агонія російської армії? На мою думку, так. Бо тому що, ну, якщо вони говорять, що вони борються і б'ють виключно по військових, по військовій інфраструктурі, це не зовсім так. Ми бачимо, очевидно. Якщо, ну, знаєте, по теорії Фрейда, якщо ти будеш завжди, чим більше брехня, тим більше в неї, можливо, їй повірять, якщо дуже багато людей про неї будуть говорити. Mm-hmm. Чомусь в Кремлі думають, що весь світ – це світ дурачків, які будуть вестися на їхню пропаганду, на їхню брехню. На жаль, це не так. Їхня епоха вже, так сказати, вже заходить. Якщо війна в Афганістані поставила кінець Радянському Союзові, на мою думку, війна в Україні поставить кінець існування Російської Федерації. І вони це все зробили своїми власними руками. Хай, що вони посіли, те вони і пожнуть. Знаєте, ви тільки що зачепили тему сприйняття руського міра в світі. Я, звичайно, не експерт, але в мене є таке враження, що така ситуація, як сталася з вами, коли ви поїхали в Італію, вас затримали, пришили вам, як на мене, абсолютно безсенсові звинувачення, що зараз таке неможливо. Навіть якщо Росія перед тим просто неймовірно багато грошей кидала в свою пропаганду і в свої позиції, так, на міжнародній політиці. Чи згодні ви з тим, що такі ситуації зараз не будуть можливими, принаймні в Європі? Скоріше за все, так. По моїй ситуації я абсолютно виграв всі інстанції, виграв апеляцію, виграв Вищий касаційний суд в Італії, який зазначив, що в цьому висновку, що виправдане по всім пунктам, і в своєму висновку заключному сказав, що я взагалі не чинив злочину і взагалі не мав бути притягнутий до відповідальності і бути взагалі підсудним. Це основний, так сказати, висновок Верховного касаційного суду Риму, Італії. Тому я виграв абсолютно все, тому що я був впевнений, що я не був абсолютно впевнений в своїй невинуватості разом зі своїми побратимами, сім'єю та всім людям, які мені тоді допомогли. Я як український солдат давав присягу на вірність українському народові, і для мене це не пусті булочки. От і все. І знаєте, якщо лише наполегливістю і крок за кроком ми можемо здобути те, за що ми боремось. Бо неможливо здобути лише того, хто ніколи не здається. Це основне правило. Ми боремось за нашу незалежність, ми боремось за нашу свободу, ми боремось за яскраве майбутнє наших дітей, наших сімей. Бо ми їх обороняємо.
нас немає плану Б, в нас немає куди відступати. Це наша земля, і ми за неї будемо боротися. І це повинен запам'ятати будь-який ворог, який захоче, бо це сьогодні чи це в майбутньому прийти. Україна – це вільна країна, це країна вільних людей. Війна в нас насправді з 2014 року, попри це багато хто каже, що здивувались цьому повномасштабному вторгненню, можливо, не здивувались, не вірили у нього. Ви передбачали, передчували, що буде така велика війна, скажімо так? Звісно, так. І в мене вже був готовий, так сказати, тривожний чемоданчик з спорядженням, що був готовий ще десь 10 днів до повномасштабного вторгнення. З моменту, як ми почули, що розгортаються польові шпиталі, що починають, так сказати, розгортати їхні там артилерійські склади, там боєприпаси. І як для військового це вже було очевидно, що коли вже починає розгортатися така інфраструктура, це то, що не для, так сказати, не для військових якихось навчань. Можна було рахувати і думати, що це для навчань, що так максимально реалістично, але це коштує шалених грошей, це коштує шалених зусиль, часу та ресурсів. Тому, можливо, Росія намагалася і сподівалася, що таким чином Україна піддасться, тобто не буде чинити опір, що в них буде дійсно така легенька прогулянка, як в Криму було, і що дійсно вони Київ візьмуть за 3 дні, бо тому що ми пам'ятаємо, що в Києві, якщо не помиляюся, на Оболоні було знайдено склади з вже з парадньою формою їхньою, що вже їхали ансамблі, які готувалися дійсно пройти парадом по Києву. Взяли вони Київ за 3 дні, ми це побачили, парад все-таки пройшов, частично їхнє, так сказати, бажання і думки матеріалізувалися. І, так сказати, ми побачили, що на Хрещатику, що означає їхня вся побита техніка, це було потрібно, щоб для, не так для українців, як для тих, хто живе ззовні, щоб побачити, що означає і який це масштаб. Кожен українець, який я хоч був поруч в зриву цих ракетних ударів, він розуміє, що це вже йде боротьба за існування, що їм байдуже. Ми побачили, що робиться в Одесі, що робиться в Миколаєві, а ми побачили, що робиться в Харкові, де дійсно російськомовних безвиборочно, це ж були їхні міста, їхні люди, вони ж їх прийшли звільняти. Ми бачили, як вони б'ють безшадно по всій цивільній інфраструктурі. Це сутність цього руського міру, це сутність країни спонсору тероризму. Чи пригадуєте перший день війни, яким він був для вас? Що ви робили? В 14-му році чи повномасштабному? Повномасштабному вторгненню. Я пам'ятаю перший день війни якраз з 14-го року. Що стосується повномасштабного вторгнення, пам'ятаю, бо тому що неподалік від мене, де я живу, прилетіло 4-5 ракет. Тому я це дуже добре почув. В першу чергу, що я зробив, я набрав товариша, набрав кума, який де військовослужбовець, запитав, бо я подумав, що це може бути якийсь там терористичний акт, можливо, буде підірвали щось чи ще щось. Мені сказали, ні, друже, це вже літають літаки над головою. Це вже, скоріше за все, настав день повномасштабної війни. Ну, відповів, що побачимось в окопі, бережи себе. І так з того все почалося. Що стосується, які перші враження, ну, це був тотальний хаос щодо цивільного населення. Це начебто був такий, знаєте, фільм з апокаліптичним таким сценарієм. І впевнений, що після війни повинні зняти дійсно кіно, дійсно, як відбувався Київ, що відбувалося в Києві. І люди повинні знати, це вже історія. Але ми виставили, ми сьогодні тут, незважаючи на всі прогнози певних експертів, хтось сказав 72 години, хтось сказав максимум до тижня, і Україна впаде. Ми країна тих людей, які ламають стереотипи.
ми повинні пишатися тим, ми повинні пам'ятати це, що комплекс меншовартості вже не існує, вже не про те з українцями. Ми можемо набагато більше. Якось так. Ви тільки що згадали про експертів, їх зараз військових експертів дійсно дуже багато. Чи потрібно їх слухати, чи ви дослухаєтесь до них? Я не буду, я маю на увазі експертів, тих, хто за кордоном говорив, що Україна не вистоїть. Бо оці експерти, якраз, які за кордоном казали, що Україна максимум 3 дні, що в Білорусі, що в Росії сказали, що вона за 3 дні все зберуть. Це ж їхні. Я про цих маю експертів. Що стосується наших експертів, люди мають доступ до інформації, вони аналізують цю всю інформацію, мають контакти, це все збирається. Кожен, ми живемо в вільній країні, кожен має право робити так, як він вважає за правильним, і слухати того, кого він вважає за правильним. Головне, щоб це була правда, щоб це не було, щоб людина адекватно мислила і аналізувала, і робила висновок. У вас був позивний італієць, чи він залишається, чи так вас називають? Звичайно, залишився, так. Так. Дивіться, зараз мобілізаційні хвилі, вони є. Як підготуватись звичайному хлопцеві, чоловіку до цієї війни, що треба робити? Психологічно, можливо, фізично? Треба бути готовим бити окупанта. От і все. А все інше підкажуть товариші. Бути впевненим, хто в тебе справа, хто в тебе зліва. І все решта воно прийде з досвідом. Знаєте, підготуватися до війни неможливо. Чисто морально, бо тому що кожна людина сприймає по-іншому. Ті жахіття, ці деталі, це життя самого військового, воно, скоріш за все, перетинається з... ми багато чого жертвуємо. Ми жертвуємо свій час, ми жертвуємо своє здоров'я. Ми багато чим ризикуємо, ми не бачимо наших сімей, наших дітей і починаємо радіти деяким дрібницям. Я, наприклад, скоріше за все зробив інший висновок. Війна рано чи пізно закінчиться, бо будь-яка війна закінчується. І треба бути готовим зустріти ветеранів, які повернуться з війни. Є люди, які 8 років воювали, є люди, які 9 років воювали. Не знаємо, коли ця війна закінчиться, але вона закінчиться тоді, коли ворог покине нашу територію. Це тільки в такому випадку. І, знаєте, коли ветерани прийдуть, потрібно підготувати цей плацдарм. Вони повернуться. І цивільне населення, можливо, їхнє не зрозуміє. Ми вже перетиналися, вже були такі випадки, що, знаєте, як не тільки в Києві чи в інших областях, навіть в Західній Україні, я дуже часто слухав, ми вас туди не посилали. Це не наша війна, а я піду воювати, коли війна постукає в мої двері. Було таке. Я особисто таке раз чув і спочатку реагував. Вам не хотілося дійсно зарядити цій людині за такі слова? Ні, бо тому що я вже тоді казав, що дай Бог, щоб ти не побачив, що таке справжня війна. На жаль, ці слова справдились, і кожен чоловік, який дійсно себе вважає громадянином України, які дійсно вірить, що лише зі зброєю ми можемо захистити нашу незалежність, пішов боронити, і він вже знає. У нас дуже багато сімей, дуже багато родин, дуже багато військових, які є на фронті, які захищають, які втратили багато кого. Це вже, знаєте, йде власне виховання людини і моральні цінності. В кожному вони повинні бути. Для мене було справедливим повернутися і на Майдан, бо тому що я вважав, що це правильно. Можна так сказати, це був покут серця. Для мене було правильно піти добровольцем в перші лави Нацгвардії. Ми фактично офіційно являємося першими добровольцями, які 14 березня стали в стрій на захист нашої країни. І це послідовність дій, яка веде до вищої цілі. Ми вже є частиною історії. Будь-хто, хто зараз в нас бореться за нашу країну, пише новітню історію України. Ми зламали всі стереотипи, що Україна – це була країна хліборобів та землеробів. Так, ми пишаємось цим,
але ми ще й воїни. Ми дійсно є той, так сказати, та нація, якими наші предки би нами пишалися. Пане Віталій, ви також згадували про те, що зараз солдата звичайного на фронті можуть тішити звичайні дрібниці. Які дрібниці тішать вас? Мені дуже приємно, коли навіть от мене був випадок. Давно він був, але він мені закарбувався в моїй пам'яті. Я спускався в Києві в метро, і просто людина підійшла і сказала мені такі слова: «Дякую за службу». І ці два слова для військового означає, що ти не даремно не доїдав, не висипав, що ти дійсно ризикував своїм життям, що тебе цінують твою працю. Другий випадок був, я проходив, був молодий кадет військового училища, і ми проходив, і для них це навіть не прийнято, що цей хлопчина, він просто віддав військове вітання. І це теж було мені дуже приємно, бо тому що він бачив, що йде ветеран. Як він це замітив, бо на нас на обличчі не написано, ми не носимо нашивки ветеран чи ще щось. Але людина щось відчула, воно, знаєте, здалеку ти бачиш, хто воював, хто не воював. Хто був в тилу і розказував, що він воював, а хто дійсно був на фронті і бачив. Цей погляд ні з чим не зрівняти. Тому війна закінчиться, ми повернемось, і потрібно, найголовніше, потрібно пам'ятати, щоб оце все, що ми робили, щоб воно було недаремним. Що люди, побратими, які віддали своє життя, дійсно воно справдилось в яскраве майбутнє, краще майбутнє, бо ми його вже не змінимо. Ми боремось для наших дітей, щоб вони виростили і дійсно змінили нашу країну. Ми просто готуємо плацдарм. На сам кінець, якою буде Україна після перемоги, в якій ми не сумніваємося? На мою думку, я впевнений, що вона буде кращою. Українське суспільство і взагалі Україна повинна зрозуміти, що лише сильна армія забезпечить сильну державу. Ніхто не наважиться нападати на нашу країну, на будь-яку країну, в якої є сильна армія. Ми не та країна, яка буде брязкати зброєю. В нашому ДНК немає тої злості, яка є в росіян. Ми ніколи не були з ними братським народом. Ми ніколи чужого не брали. Ми ніколи не були за всю історію України, за існування всієї історії України, ми ніколи не були окупантами. Україна завжди зі всіма жила мирно. Тому потрібно насамперед посилювати українську армію, піклуватися про ветеранів, піклуватися про ветеранів-інвалідів, бо для військового гірше це смерть не є найгірше. І треба просто не забувати, що ветерани є, вони не сірі мухи, вони не є, так сказати, вже спорчений товар, що це ті люди, які втратили набагато більше, ніж хто загинув. Бо коли ти вже загинув, тобі вже байдуже, крім твоєї сім'ї. Я думаю, що в нас все буде добре, і Україна нарешті українці усвідомлюють ціну незалежності. Пане Віталій, дуже дякую вам за розмову, і як і кожен притомний українець, маю також вам сказати, що дякую вам за службу. Служимо українському народові. Про стрімкий та блискавичний контрнаступ і не лише говорили з Віталієм Марківим. Це є офіцер батальйону імені Кульчицького, а також, власне, учасник цього контрнаступу. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки.